ветерани шахтарської праці, гірники учасних вибоїв і прохідники, гірничі майстри і начальники дільниць. Всіх їх об'єднало одне підприємство. З кожним роком поповнюються і відроджуються нові ряди шахтарських династій, які пов'язали своє життя з публічним акціонерним товариством шахтоуправління «Покровське». Для більшості з присутніх на заході шахтарський труд став справою життя, яка передається з покоління в покоління. Проработав на шахті з 97-го року. Ну, для мене шахта – це благополуччя сім'ї, благополуччя нашего города, это благополучие, ну не знаю, это нашей страны, наверное, благополучие. Решил стать шахтером, потому как хороший пример есть, ну интересно было. Работаю я на МДУ-1, электросесарь подземный. У нас династия, отец работал на Западной, на Шевченко, на шахте. Ну и числился немножко, там уже на пенсии был, числился на шахте Западной, да, последним. Сейчас отца нету с нами, как ни прискорбно. Зато вся семья моя рядом. Брат старший, два сына, она тоже работает на предприятии. Мама работала. Ігор, маючи багаторічний досвід за плечима, тепер нерідко допомагає порадою своїм дітям. Родина Михальченко – одна із найчисленніших. Вже кілька років поспіль вона присутня на заході вшанування шахтарських династій. Загальний трудовий стаж всіх членів їх родини – близько 125 років. У поточному році губернатор області Андрій Шишацький відзначив цю сім'ю як одну із відомих трудових династій Донеччини. Підземний стаж лише голови сім'ї Володимира Анатолійовича сягає 27 років. На шахту я прийшов, тому що шахта управління «Покровська», тут стабільний заробіток. Я за стабільний заробіток вивчив дітей, отримав квартиру, так що працювати мені подобається. На урочистому заході дорогою батьків і дідів на адресу шахтарських сімей пролунало чимало привітань та слів подяки. Дуже радісно, що наше підприємство зберігло цю традицію, традицію зв'язку времен, зв'язку поколінь і дуже плотно, дуже дорого її тримає. І возрождає ті сімейні цінності, і потішує ті сімейні цінності, на яких зосереджується наше общество і наш світ. На цьому заході представники шахтарських династій шахтоуправління «Покровське» мали змогу не тільки поспілкуватись, а й взяти участь у численних конкурсах. А по завершенню програми на призерів та переможців чекали приємні подарунки від благодійного фонду «Надія».